якщо сюди питань немає, то тоді переходимо до наслідків за алгоритмом Фріда. Як я вже казала, наслідки за алгоритмом Фріда настільки ж важливі для всіх, для виведення твердих з теорії чисел, як наслідки з теореми Лагранжа для доведення тверджень найпростіших тверджень абстрактних мов. Мінус 3
помножити на R0 плюс щось помножити на R1, то що ми отримаємо? Біля R0 буде оцей множник. 1 плюс Q2, Q3, R0 плюс, а біля R1 в нас буде мінус Q1 помножити на оцю дужку і ще мінус Q3. Плюс мінус Q1 помножити на 1 плюс Q2, Q3. І мінус Q3 на R1. Оце наш коефіцієнт U, а це наш коефіцієнт V. Тут у нас було 4 кроки записано. Якби в нас було тут K кроки, нам би довелось зробити не 3 перетворення, а K-1 перетворення. Врешті-решт таким же самим способом, піднімаючись вгору, виражаючи залишки чи розмінні комбінації, ми би прийшли теж до якогось більш складного виразу з більш складними коефіцієнтами. Які є питання до першого наслідку? Ця сума буде ділитись на це.
ліва частина ділиться на це, а отже і права частина ділиться на це. Наслідок третій. Наслідок третій, ну, практично випливає з наслідку, а на наслідок четвертий, вибачте, буде в деякому розумінні частини випадку наслідок першого, але доведеться там ще дещо проговорити. Нехай П – простий елемент кільця Е. А Б належить П. То якщо П ділить АВ, тоді або П ділить А, або П ділить Б. Пам'ятаєте, коли ми доводили властивість характеристики, якщо П просте число, П характеристика кільця Е, то А плюс Б в степені П дорівнює А в степені П плюс Б в степені П. І там ми користувалися темою, що якщо просте число ділить АВ, то або воно ділить А, або воно ділить Б. То от вона, оця лема, зразу і розвивається в алгоритмі Фріда. Коли ми доводили, що біноміальний коефіцієнт C з П по К ділиться на П, якщо К не дорівнює нулю і не дорівнює нулю. От ми таке твердження використовували. Я вам обіцяла, що ми його доведемо пізніше, а от ми його і доведемо. Так, доведення. Доведення. Нехай П ділить АВ, то в нас тоді можливі два випадки. П ділить АВ, в нас можливі два випадки. Або П ділить А, або П і А взаємно прості. Точніше, нехай П ділить А, бо в нас так, позначимо Д дорівнює, нехай П ділить А, позначимо Д дорівнює найбільший спільний дільник А і П. Який може бути найбільший спільний дільник у двох елементів, якщо один із них простий? На які елементи може ділитись П? На оборотний або на асоційований число. То тоді можливі два випадки. Або Д є оборотним елементом, або Д є оборотним елементом, або Д асоційований з П. Якщо D є оборотним елементом, то D, зокрема, може бути і одиницею, і тоді або А і у першому випадку А і П взаємно прості, а у другому випадку, дивіться, D є дільником А і D асоційованим з П, то тоді П буде дільником А. В другому випадку П є дільником А. Якщо випадок другий, то ми вже все довели. П ділить один з множин. А якщо випадок перший, А і П взаємно прості, то за наслідком третій П ділить Б. Тобто або П ділить А, або П ділить Б. Взаємно простий із Б. А взаємно простий.
простив з Б, А взаємно простив з С, тоді А взаємно простив із Б. Доведення. З чого починаємо доведення, коли є взаємність? Дозвольте. Існують такі У1, В1, що У1А плюс В1В дорівнює 11. Існують такі У2, В2, що У2А плюс В2Б С, дякую, дорівнює 11. А тепер перемножимо ці дві рівності, ліву частину на ліву, а праву частину на праву. І розкриємо дужки так, щоб у нас було щось помножити на А, плюс щось помножити на Б. Перемножимо ці дві рівності, і біля А у нас буде У1, У2А, плюс У1, В2С, плюс У2, В1, В, це все біля А, плюс В1, В2. Це зараз те, що У1, В2, А. Що? А, ні, там Б. Так, А, В2, А, В2, А, В2. Ну, да, коли вот это перемножаю, то там квадрат, один ушел в квадрат. Так. Дорівнює 11. Ми отримали лінійну комбінацію, щось помножити на А, щось помножити на Б, це дорівнює 11. Тепер, припустимо, що А і Б – це не взаємно просто. Ну, або навіть не будемо припускати, скажімо так. Нехай Д дорівнює найбільший спільний дільник А і Б. Позначимо Д, їх найбільший спільний дільник. Тоді дивіться, Д ділить А. Да? Оце у нас А ділиться на Д. Б це теж ділиться на Д. То тоді і вся ліва частина буде ділитись на Д. А тоді і права частина, то тоді одиниця ділиться на Д. А це що означає? Д дільник одиниці? Що Д є оборотним елементом, отже, А і Б взаємно прості. Якщо дільником є оборотний елемент, А і Б це взаємно прості. І останній наслідок. Це ділиться на А, тому весь цей добуток буде
дивитись на аби. Отже, права частина, яка дивиться, теж буде дивитись на аби. Ну, от, власне, з наслідками ми закінчили. Оце була та частина, починаючи з алгоритму Фріда, яку вам треба законспектувати для цілих чисел. Можна вопрос? На п'ятому слідку можна сказати, що на шпільках це розмноження внизу? Ну, в кінці, так. Можна, так. Сказати, що ви прав. Сказати, що ми вважаємо, ну, у камінь вимога і по свойству, що ви так. Якби ми до цього довели, що якщо АУ плюс ВБ порівнює С, то тоді С є їх найбільшим спільним дільником, ми ж довели в одну, в один рік. Що якщо С є найбільшим спільним дільником А і В, то існують коефіцієнти безу, такі що оце плюс оце дорівнює С. Але ми не довели в зворотній рік, що якщо є така лінійна комбінація, яка дорівнює С, то тоді С буде їх найбільшим спільним дільником. Цього ми не доводимо. Не путайте наслідок з А випливає Б і з наслідком з Б випливає А. А на роботи обрати все. З определеними оговорками. Якщо з якими оговорками? Зараз я напишу. Найбільший спільний дільник елементів А і В буде дорівнювати мінімум за всіма У і В ось такого виразу. Ну, у кінці цілих чисел, буде виконуватись ось таке. Найбільший спільний дільник є найменшим значенням за всіма У і В, ну, не нульовим. Які може приймати оця лінійна комбінація. І єдине, що якщо в нас, що ми можемо сказати, що якщо А плюс БВ дорівнює якомусь елементу С, то тоді ми точно знаємо, що С ділиться на D, правильно? Тому що А ділиться на D і Б ділиться на D. Але зовсім не обов'язково, щоб це дорівнювало D. Тому тут ми теж не можемо напряму скористатися, що з цього випливає, що і так далі. Так. Якщо до наслідків питань немає, це ви законспектовуєте для кільця цілих чисел.